Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу сказати те, що очевидно для кожного українця. Сьогодні повний бардак і безпреділ в країні. Жодна людина в Україні не захищена. Людей грабують. Бабусі виходять з магазина з пакетом молока, нападають бандити, видирають той пакет молока з рук. Залазять по хатах, не дивляться, хто там живе, чи проста людина, чи не проста людина. Повний безпреділ. Де влада, я питаю? От ви сидите всі задоволені, на кого не подивися, всім хорошо живеться. Вийдіть до народу, подивіться, як живеться. Он я недавно був кілька днів тому в Перехрестівці на Сумщині, Липово-Долинський район. Науково-дослідне господарство «Надія» 100 років існує. Корів тримають, робочі місця людям дають. Роками не можуть отримати державні акти на землю. Тому що поклали око на кілька тисяч гектарів землі, які обробляє це господарство. І місцевий кадастр хоче роздерибанити цю землю. Всі знають, що беруть хабарі. Я питаю, де влада? Якщо всі знають, в Роменському районі мені кажуть, що кадастри беруть хабарі. В Липово-Долинському районі мені кажуть, беруть хабарі. Так а де влада, якщо всі знають, що беруть хабарі і хабарника не сажають у тюрму? Чому люди роками не можуть оформити землю? Чому простих українців ніхто не захищає? Де обіцяна президентом Порошенком судова реформа? Он вам результати судової реформи. Черкаський суд недавно випустив убивцю журналіста-замовника. Аналогічне рішення прийняв Кіровоградський суд. Поліцейські затримали замовника вбивства. Дякую поліцейським. А реформований Порошенком суд випустив. От вам і всі результати реформ. Саме тому команда Радикальної партії не голосувала за жоден законопроект, ініційований президентом Порошенком щодо так званої судової реформи. Тому що для мене було очевидно з самого початку, що мета Порошенка – не повернення справедливості в судову владу, а узурпація судової влади. Тому реальна судова реформа, реальна боротьба з корупцією, реальна боротьба за справедливість – це віддати українцям право обирати суддів. Щоб суддів не призначали по кабінетах за хабарі. Щоб потім ці продажні пройдисвіти в мантіях не випускали замовників-вбивць. І замовники-вбивць сидять під домашнім арештом, рябчики жують і ананаси. У мене вбивці і замовники в тюрмі все життя сидітимуть. І ті, хто грабує українців. Я поверну українцям право обирати суддів, заберу їх корупціонерів. Я поверну країні спокій, захист українців і впевненість у рідній країні. От що треба робити для країни, а не та профанація, якою займається нинішня влада. Колеги, через 5 хвилин відбудеться голосування.